В області зафіксовано 10 лабораторно підтверджених хворих на грип H1N1, ще відомий як свинячий. Усе більше людей хворіють гострими респіраторними вірусними інфекціями. Показник захворюваності в області – 31,3 випадки на 10 тисяч населення. При епідемічному порозі – 33,3 випадки. У Зборівському, Тернопільському районах та у Тернополі показник захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції перевищує епідеміологічний поріг. Відбулося засідання місцевої, тобто в Тернополі, техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. І відповідно за рішенням цієї комісії прийнято, скажімо так, одне із цих рішень про те, що все ж таки буде призупинено навчання в загальноосвітніх школах міста Тернополя з 18 січня. Ми говоримо про те, що це не карантин, це є обмежувальні заходи. Скільки часу не працюватимуть школи, залежатиме від рівня захворюваності населення. Щоб не підхопити грип, лікарі радять часто мити руки та слідкувати за особистою гігієною. Треба уникати скупчення людей, не спілкуватися з людьми, які мають хоча б перші ознаки захворювання. Крім того, треба у приміщеннях проводити вологе прибирання, провітрювання, часте провітрювання, вологе прибирання, можливо, навіть зараз використовувати якісь дезінфекційні засоби. Можливо, ще і вакцинація, тобто вакцинація може бути продовжена, тому що навіть в такий період все рівно вакцинацію проводять з дозволу лікаря. А якщо ви вже захворіли, то не виходьте на вулицю, а викликайте лікаря додому. Особливо це стосується дітей. Крім того, епідеміологи кажуть, що в області вже зафіксовано 10 лабораторно підтверджених хворих на грип AH1N1, який у народі називають свинячим. Тож закликають людей бути обачними та дотримуватися усіх рекомендацій лікарів.